Недільна школа Свято-Михайлівського кафедрального собору стала другою, яку залучили до проєкту Людмили Зубко «Альтернатива є – безпечна школа». Фахівці провели аудит для того, щоб дати рекомендації для безпечного навчання, адже недільна школа працює у щоденному режимі. Спочатку ми думали, що можемо повинні працювати тільки в напрямку закону Божого, вивчення священного писання. Але пізніше ми зрозуміли, що потрібно охоплювати більший, скажімо, ширше дітей, і почали працювати з дітьми від 3 до 6 років, 6,5. Це діти, які йдуть в школу. Ми готуємо їх, даємо все те, що потрібно, підготовку, яка потрібна для вступу в школу. Ми зробили аудит, ми подивилися, скільки класів, ми подивилися відстані між партами, ми подивилися, де діти можуть переодягатися. Тобто зробили такий аудит з першого кроку дитини в школі і, власне, взяли розклад, щоб дати рекомендації, як можна правильно організувати безпечний простір в школі. Тут ми вже зрозуміли, що 1300 дітей, які постійно відвідують або займаються як у школі, або відвідують там спортивні якісь там гуртки. Тому наше знову ж таки завдання зробити мінімальні ризики для інфікування, ну в тому числі ковід, але ж і інші захворювання, такі як там і кишкові, і контактні, інші, і ГРЗ різноманітні і так далі. Тому ну дійсно вражає, тому що рівень, скажімо так, стартової цієї школи дуже високий. Тому, якщо трішечки підрівняти саме поведінку як педагогів, так і саме школярів, то я вважаю, що ця школа буде одна з передової щодо, знову ж таки, інфекційної безпеки в Україні. У рамках проєкту «Альтернатива є безпечна школа» команда Людмили Зубко розробила чек-лист для перевірки протиінфекційної безпеки. За допомогою спеціальної анкети батьки та вчителі можуть перевірити готовність їхньої школи до безпечного початку навчального року. Це перший крок для того, щоб приєднатись до проєкту. На основі заповненого чек-листа експерти нададуть фахові рекомендації про те, що варто зробити у кожній конкретній школі для захисту від інфекцій. Як і в першій нашій школі, ми підготували чек-лист, який ми розмістили на моїй сторінці zubko.com.ua, де кожен з батьків, кожен педагог може зайти на сторіночку, роздрукувати цей чек-лист і зробити таке невеличке домашнє завдання. І надіслати нам на пошту, вона також є на сайті, і наші експерти-епідеміологи дадуть роз'яснення, якщо є якісь такі місця обмежень, де ви не можете з'ясувати, правильно тут організований простір, чи ця частинка простору, чи неправильно. Взяти участь у проєкті «Альтернатива є – безпечна школа» Людмила Зубко пропонувала загальноосвітнім школам Житомира. Однак останні відмовилися. Я зверталася особисто до двох муніципальних шкіл, але директори відмовились від такого аудиту. Що вони сказали? Вони сказали, що нам наразі не потрібно. Для вчителів, дітей та батьків проведуть тренінги щодо безпечного навчання. Ще хочу запросити батьків доєднатися до тренінгів, які ми будемо проводити в кінці серпня, коли, власне, вже і педагоги відпочинуть. Це будуть тренінги з безпечного навчання для педагогів, для батьків і для дітей. Валентина Дорож, Дмитро Половинка, телеканал СК1.